Вибрала путівку у фінал 5-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка учениця Головинської гімназії Марина Краснобока. Вона посіла перше місце в обласному турі, отримала диплом та право продовжити далі мовний іспит. Зараз я дуже щаслива, що беру участь у цьому конкурсі, бо він має для мене велике значення. Це велика радість проявляти свої думки, почуття, висловлювати їх на аркуші паперу. Задоволена своїми успіхами інша переможниця обласного туру Іванна Радзивіл з Новоград-Волинського району. Для неї участь у конкурсі – це шанс проявити себе. Для мене цей конкурс важливий, тому що я тут можу показати свої здібності, свої таланти. Також я маю честь показати рівень знань також своєї школи. Нагороджуючи переможців конкурсу дипломами, голова журі Петро Білоус зазначив, що такі події є пам'ятними, запам'ятовуються на все життя і окрилюють, спонукаючи до нових досягнень. Вірить, що цього року засвітяться нові зірочки Житомирщини на всеукраїнському обрії і Микола Сюравчик. Четвертий заключний етап його проходить в регіонах. Тобто діти не їдуть в якесь одне місце, де визначають найсильніше. А так переможці обласного етапу приїхали до нашого інституту, і сьогодні вони будуть писати роботу, яка буде надіслана для перевірки в Київ, в оргкомітет, де журі з ними попрацюють і визначать переможців. Вже 5 років поспіль 50% переможців обласного туру конкурсу імені Тараса Шевченка перемагають на рівні України. Організатори сподіваються, що ця традиція збережеться, і успіхи юних мовознавців Житомирщини примножуватимуться з року в рік.